На першому поверсі тривають будівельні роботи. Тут встановлюють умивальники, санвузли та душові кабінки. Кладе плитку будівельник Петро Кулик. Працюють, каже, вже 3 тижні. Трошки виникають проблеми, бо приміщення старі, трохи стіни нерівні і приходиться так затратно. Особливо зараз не затратно, а проблеми з електрикою. Це дуже затримують. Але ж розуміємо, що війна і все остальне. Умивальники стоять, по обі сторони будуть тут умиватися. А рядом ми ще проведемо, поставимо 4, ще будуть стояти стиральні машини, щоб вони могли там попрати свої, які там речі в них є. О. Ще тут залишилося провести труби, просто кинути. Тут ще в нас машинки там вже є. У столовій розставлені столи та облаштована кухня. На черзі встановлення бойлера, розповідає сестра господиня Людмила Приліпко. Буде гаряча вода, поставлять бойлер, тут буде. Є плити, це залишилися ще шкільні плити, то я думаю, що їм тут вистачить. Трошки посуду є, там підвезуть, щоб готовили їсти, щоб їм було смачно, їм було комфортно, так як вдома. А там будуть сідати собі харчуватися, щоб не в кімнатах. На другому поверсі спальні, що колись це був кабінет історії, свідчить напис на дверях та плакати з історичними постатями. Тут вже розставлені ліжка на 6 осіб, розповідає директор Тальнівського територіального центру соцобслуговування Сергій Шпичак. Може, хтось буде якимись сім'ями чи заїжджати, то ми тут можемо кроваті вже переставляти і підстраюватися під кожного. В принципі, все є. Постіль і всі гуманітарна допомога нам надійшла, ми повністю цим забезпечені. В іншій кімнаті є варіанти і розкладних ліжок, показує чоловік. Думаємо попробувати їх для таких більш підросткових, бо для взрослого вони трохи маловаті, а для таких дітей і підросткових, то я думаю, що воно буде нормально. Окрім того, зараз заготовляють дрова для опалення закладу. Є тут і твердопаливний котел, розповідає кочегар Олександр Савченко. Котельня готова, це все чуть-чуть косметично ще залишилося тут зробити, а так все наче зроблено. Котельня готова до роботи. Завершити ремонт планує до 1 грудня. Загалом на будівельні роботи Тальнівська громада спрямувала 300 000 гривень, каже Сергій Шпичак. Школа не функціонує вже 2 роки. Ще рік був садочок дитячий. Нам передали її на баланс місяць назад. Ізначально в нас на 90 осіб, а там будемо дивитися, якщо буде якась потреба більше, будемо ще готувати кімнати. З настанням холодів потреба у таких закладах збільшується, каже пан Сергій. Тому, аби допомогти людям, при нагальній потребі можуть заселити тут і до 200 осіб. Тетяна Зазуля, Тамас Горозя. Новини на Суспільному. Черкащина.